Цікавіші новини спорту. Доброго ранку, Петре. Будемо говорити про футбол. Завтра в Запоріжжі визначиться новий володар Кубка України з футболу. У фіналі на Славутич-Арені зійдуться чинний володар трофею донецький Шахтар і новачок клуб із першої ліги Інгулець. Хлопці із села Петрова на Кіровоградщині уже можуть собою пишатися. Команди не з елітного дивізіону ще не грали у фіналі. До того ж, на кону путівка у Єврокубки. Переможець національного кубка отримає перепустку у Лігу Європи УЄФА. Фаворитом вважають Шахтар. Гірники за півкроку від чемпіонства у прем'єр-лізі і не проти покласти золоті медалі в кубок. До гри, ймовірно, уже буде готовий Марлос. Бразильський українець напередодні вперше після операції провів розминку разом з усіма в загальній групі. Сьогодні гірники востаннє тренуватимуться вдома, а ввечері вирушать до Запоріжжя. Інгулець уже на місці завтрашніх баталій. Ввечері команда займатиметься на Славутич-Арені. Тим часом в Італії дедалі запеклішою стає боротьба за третє місце в серії А. Командам залишилося зіграти ще по два матчі. Ювентус чемпіон, срібло в Наполі, а от на третю сходинку знову повернувся Інтер. В останньому матчі 36-го туру команда Лучано Спалетті перемогла найгіршу команду турніру Києво. Власне, все вирішилося ще у першому таймі. Міланський клуб домінував, на 39-й хвилині забив Матео Політано. В другому таймі італієць мав ще моменти. Також поцілив у штангу Іван Перешич, а на 76-й хвилині завдання Інтерові полегшили самі веронці. Скосив Роберто Галярдіні, за що пішов з поля. А вже за 10 хвилин Перешич добив суперника, тож 2-0. Виграти втретє поспіль у Римі – таке завдання стоїть перед Еліною Світоліною. Українка сьогодні розпочинає відстоювати свій титул чемпіонки відкритого чемпіонату Італії з тенісу, призовий фонд якого майже 3,5 мільйони євро. Цього року Еліна стартує із другого кола. Її перша суперниця Вікторія Азарінка. Білоруска потрапила на римські змагання як власниця «Вайлдкард» і у першому матчі легко пройшла Чжан Шуай. Китаянка нічого не зуміла протиставити Вікторії і здалася всього за 68 хвилин – 2-6 та 1-6. Нарешті повернулася Серена Вільямс. З березня американка не виступала через травму коліна, але тепер, схоже, повністю оговталася. У першому колі 10-та ракетка Вільямс знищила шведську кваліфаєрку Ребеку Петерсон 6-4 та 6-2. Також сьогодні стартує на турнірі наша Даяна Ястремська, а от Леся Цуренко вже програла Юлії Путінцевій з Казахстану. У Київському палаці спорту відбулося справжнє свято – міжнародний турнір зі спортивної боротьби, присвячений видатним українським спортсменам і тренерам. І хоча наші світові зірки – Беленюк, Андрійцев та Черкасова – тут були глядачами, запеклих сутичок не бракувало. 23-й за ліком київський міжнародний турнір з вільної греко-римської та жіночої боротьби зібрав найсильніших учасників із понад 15 країн світу. Окрім лідерів, які через насичений міжнародний графік ці змагання пропускали, Україну представляли усі найсильніші спортсмени. Хорошо, що дуже багато учасників, це радує, тому що для борця головне, щоб була підтримка, щоб люди приходили, іскренні підтримували їх. І так, це дає мотивацію і сили виступати на вищому рівні. Глядачі Київського палацу спорту стали свідками яскравої боротьби наших вільників Марковича та Оганисяна, характеру майстерності класиків Кучмія і Політаєва, а наостанок вишуканості жіночої боротьби від Хавалджі і Ткач. Слава Богу, я доволен, тому що вже це моє четверте виступлення на цьому турнірі. 3 роки підряд була бронза, і це для мене, наконець-то, я достиг вищої ступені цього турніру. Хочу поїхати на чемпіонат світу, який буде ліцензіонним к Олімпійським іграм. На цих змаганнях українська збірна не мала рівних. Із великим відривом посіла перше загальнокомандне місце. Наші спортсмени здобули 47 нагород, 18 з яких вищого гатунку. Були хороші схватки, сраження, так що доволі серйозний і конкурентний турнір. Медаль є, результат є. Є помилки, будемо їх виправляти. За підсумками турніру сформують національну збірну України на чемпіонат світу в Казахстані та Європейські ігри, що відбудуться в липні у Білорусі. Ми з нетерпінням чекаємо проведення Європейських ігор в нашій країні. Ми дуже до них готуємося. І цей турнір був одним із етапів підготовки до них. Так що приїжджайте до нас в Мінськ на Європейські ігри. Чекаємо вас. Володимир Кириченко, Владислав Костюков. Факти ICTV. Найскладніший стрибок у воду в світі виконав українець. Олексій Пригоров – автор найвидовищнішого стрибка з 27 метрів. Неймовірний трюк харків'янин продемонстрував на черговому етапі світової серії Red Bull Cliff Diving в Дубліні. Попри холодну погоду та воду, яка прогрілася всього до 12 градусів, Олексій свій стрибок виконав просто бездоганно. Перший прыжок я взагалі не репетував вже год где-то. Ну і получився, поэтому в среднем. Второй прыжок самый сложный у меня на данный момент. И без репетиций, без тренировок он получился замечательно. Я рад этому, это круто. А переможцем етапу вперше в історії став спортсмен з Румунії. 145 тисяч глядачів на власні очі побачили тріумф Константіна Поповіча, який перервав гегемонію Гаррі Ханта. Британець вдовольнився лише другим місцем, а третім став американець Девід Културі. Найдовша серія перемог в історії жіночого кліфдайвінгу відтепер належить Ріанан Іфланд. Австралійка виграла уже четвертий етап поспіль і лідирує у світовому рейтингу. Додам, що за зміненими правилами ірландський етап не йде у світовий залік. На Хмельниччині фінішував другий етап чемпіонату України. З авторалі на ралі «Фортеця» до Кам'янця-Подільського з'їхалися гонщики з усіх куточків України та 4 країн Європи. Найпомітнішою подією стала поява української команди «Євроламп», яка вийшла на старт одразу 3 екіпажами. Головним фаворитом перегонів були чинні чемпіони Латвії та Естонії – екіпаж Валерія Горбаня та Сергія Ларенса. Вони швидко захопили лідерство та пішли у відрив, який на фініші сягнув аж 7 хвилин. Срібло дісталося екіпажу Юрія Хомицького, а третім став ветеран раллі Володимир Кириченко. Що ж, і це все про спорт на цю мить. Шукаємо нові факти. Наступний випуск о 12:45. Усім доброго початку дня. І гарного вам ранку.